У польському курортному місті Карпач на південному заході Польщі, що поблизу кордонів з Чехією та Німеччиною, завершився економічний, традиційний щорічний економічний форум. Як правило, він завжди проводився у Криниці Здруй, але вперше за 30 років він відбувся в іншому місті, саме в Карпачі. Це викликано тим, що пандемія COVID-19 не дозволила провести цей форум у Криниці Здруй, оскільки Криниця потрапила до червоної зони, де не можна проводити масові зібрання кількістю понад 150 осіб. Найтрудніше є заражатися, мінавіче шоком для Німці тут. Впродовж трьох днів форуму учасники обговорили велику кількість актуальних питань, але два з них були основними. Це протидія пандемії коронавірусу і ситуація в Білорусі. Саме ці два питання займали найбільше часу і найбільше дискусій на цьому форумі. Одним з основних учасників цьогорічного форуму стала колишня суперниця Олександра Лукашенка на президентських виборах в Білорусі Світлана Тихановська, яка особисто взяла участь у цьому форумі, зробила тут багато меседжів, акцентувала увагу на партнерстві Білорусі з Польщею і сказала, що Олександр Лукашенко після 5 листопада вже не буде легітимним президентом. У зв'язку з фокусуванням уваги на Білорусі під час цьогорічного форуму українське питання не було одним з основних. Утім, на ньому у перший день форуму був присутній міністр розвитку економіки, торгівлі і сільського господарства України Ігор Петрашко. Він провів ряд переговорів зі своїми польськими візаві і взяв участь у кількох дискусійних панелях, акцентуючи увагу на трансформації і змінах в Україні, які відбулися за останні декілька років. Без прецеденсу. Najprawdopodobniej byliśmy świadkiem... Ale w tej chwili, no cóż, przekonaliśmy się, że zagrożenia są nie tylko ekonomiczne, ale właśnie również zdrowotne. Українських політиків та експертів на цьогорічному форумі було небагато у зв'язку з пандемією COVID-19, але за їх участю було обговорено широкий спектр питань, в тому числі польсько-українських відносин. Zapraszamy pana Marka. 6,1% pozwala, biorąc pod uwagę. Саме під час цього форуму міністр закордонних справ Польщі Збігнєв Фрау поінформував, що у жовтні відбудеться візит президента Польщі Анджея Дуди в Україну, а додатково потім в кулуарах можна було довідатися, що це відбудеться 12-13 жовтня, це буде дводенний візит, а крім того, ще відбудеться засідання спільної польсько-української комісії з економічних питань.